У Газі буде створено реєстр руйнувань, завданих Росією війні проти України. Про це повідомила президент Європейської комісії Урсула фон дер Ляєн. Цю тему обговорюватимуть на саміті Європейської ради у Рейк'явіку. Тим часом рашисти збільшують кількість понищеного щодня, позбавляючи українців домівок. Докладніше про те, як українці можуть отримати кошти на відновлення, поговоримо з Оленою Шуляк, головою комітету з питань організації державної влади, місцевого самоврядування, регіонального розвитку та містобудування. Пані Олено, я вас вітаю в нашому ефірі. Слава Україні! Вітаю, героям слава! Пані Олена, пропоную почати нашу розмову, власне, з програми «Є відновлення», яка почала працювати тиждень тому. І це, наскільки я розумію, її перший етап. А на кого от він розрахований і хто може вже зараз отримати гроші? Дійсно, це перший етап. З 10 травня працює програма «Є відновлення». Вона стосується тих, хто може подати заявки на компенсацію з використанням нашого всім відомого цифрового інструменту «Дія». Вона стосується тих, в кого на сьогодні зареєстроване пошкоджене житло в реєстрі речових прав. Тобто обов'язково така реєстрація повинна бути в наявності. І стосується тих, хто може отримати компенсацію до 200 тисяч гривень. Програма обмежена кількістю грошей, які можна отримати для проведення ремонту. І якраз ці гроші можна буде використати виключно цільовим способом, або для того, щоб купити будівельні матеріали, або для того, щоб провести будівельні роботи і зробити поточний ремонт в своєму зруйнованому житлі. На сьогодні вже зареєстровано більше 10 тисяч таких заявок по програмі «Є відновлення». Працюють 5 банків, комерційні і державні, і ми плануємо, що до цієї програми долучаться ще 10 банків. На сьогодні програма працює за механізмом, як раніше працювала «Є-підтримка», можливо, ви пам'ятаєте, коли участь в програмі брали якраз креативні індустрії, то зараз в цій програмі будуть брати участь ті компанії, які продають будівельні матеріали або надають ці будівельні послуги, і ми сподіваємося, що ті українці, які звернулись за такою допомогою через «Дію», дуже швидко зможуть провести поточний ремонт в своїх домівках. От ви кажете, вже 10 тисяч, понад 10 тисяч людей звернулися, це доволі велика кількість. А розкажіть, як відбувається от процес виплат? Скільки людям чекати і взагалі, що треба для того, щоб отримати гроші? Перш за все, потрібно обов'язково відкрити цільовий рахунок в банку. На сьогодні це 5 банків, буде долучено ще більше. Можна цей процес зробити онлайн, відкриття рахунку, або прийти безпосередньо офлайн і відкрити вже на місці у свого банкіра. По-друге, потрібно обов'язково допустити для фіксації руйнувань представників органу місцевого самоврядування, які зараз створили відповідні комісії. Прийде представник такої комісії, в нього буде роздрукований чек-лист, де він чітко зафіксує, які саме руйнування в тому чи іншому помешканні. Урядом затверджена вже вартість, наприклад, скільки коштує заміна вікна, чи скільки коштує заміна покрівлі, чи іншого якогось пошкодження. Це буде прямо дуже чітко і зрозуміло обраховано. Ця інформація буде також внесена до дії. І всі ці гроші, згідно цього чек-листа і розрахунку руйнувань, вони будуть переведені людині на цільовий рахунок, з якого вона їх зможе вже використати для того, щоб придбати будівельні матеріали або виконати будівельні роботи. Пані Олена, скажіть там, будь ласка, наскільки от вдалося взагалі прозоро зробити от весь цей механізм для того, щоб не було зловживань? Мені здається, що вдалося зробити, тому що на сьогодні чітко визначений перелік порушень, вірніше, перелік руйнувань, який оцифрований безпосередньо постановою Кабінету міністрів. Тобто не буде втручатися людський фактор для того, щоб зробити оцінку комусь дешевше, комусь більше. Вже всі ці суми зафіксовані, з ними можна ознайомитись, і це такий перший крок до прозорості і такої чесних правил стосовно
стосовно роботи механізму з надання компенсацій. По-друге, все це відбувається через використання цифрових інструментів, тобто можна відкрити рахунок в банку і отримати кошти на цей рахунок, і заплатити з цього рахунку також тим компаніям, які безпосередньо будуть надавати роботи чи продавати будівельні матеріали. Максимально все прозоро, зрозуміло і чітко. Єдине, щоб хотілося звернутися до тих українців, які на сьогодні не мають свого житла в реєстрі речових прав. На сьогодні ми бачимо це однією з таких великих проблем, тому що реєстри запрацювали з 2013 року, і не вся нерухомість занесена до такого реєстру. Тому моя порада для таких українців – не гаяти час звернутися або до державного реєстратора, або до нотаріуса, або до ЦНАПу і обов'язково зареєструвати своє пошкоджене майно в реєстрі речових прав. І після того сама процедура вже отримання і коштів, отримання компенсації і безпосередньо переведення грошей за будівельні роботи чи будівельні матеріали, вона вже буде здійснюватись швидко і дуже ефективно. Люди гроші, ну, готівку на руки не будуть отримувати. Це тільки безготівковий розрахунок. Так, це безготівковий розрахунок. В програмі будуть приймати участь ті компанії, які продають будівельні матеріали або надають будівельні послуги, які мають на те законодавчі підстави. Вони зареєстровані у відповідних органах з відповідними статистичними кодами. Ну, тобто компанія, наприклад, яка займається там продажем там молока, вона не зможе там надати послуги з виконання будівельних робіт, а будуть якраз мати участь саме ті компанії, які вже безпосередньо мають і досвід, і мають законодавчу таку можливість провадити таку діяльність. А скажіть, от яку суму на перший етап вже виділила держава, і, можливо, маєте інформацію, скільки вже перерахували на спецрахунки? В мене такої інформації немає, скільки перерахували на спецрахунки. Я думаю, що зараз активно працюють комісії, які виходять до пошкодженого житла, роблять відповідну фіксацію і обраховують суми, які отримують люди на рахунок в банку. Але станом на сьогодні гроші, які будуть виплачуватись як компенсація, вони сформовані у фонді ліквідації наслідків збройної агресії. На сьогодні це кошти, які були арештовані у дочок російського Сбербанку і інших банків російських, які працювали на території України. Зараз до цього фонду також надійдуть кошти як прибуток Національного банку України, і також надійдуть кошти від наших міжнародних партнерів. До речі, в цій програмі активний партнер – це Світовий банк, який буде також додавати гроші для того, щоб люди змогли отримувати таку компенсацію. Але, повторюсь, це є першим етапом. Ми чекаємо, коли запрацює закон на 100% і коли зможуть отримувати компенсацію люди, в яких зруйноване вщент житло, і там, де сума руйнувань більше, ніж 200 тисяч. Це буде якраз наступним етапом. А зараз поки що працює лише програма «Є відновлення» для тих, хто може отримати компенсацію не більше, ніж 200 тисяч. А скажіть, будь ласка, скільки людям взагалі треба буде чекати від моменту подачі заявки до отримання грошей на спецрахунок? Є якісь визначені термін часовий? Тільки, будь ласка, коротко. Взагалі, ми законом передбачили не більше 30 днів з моменту верифікації до моменту отримання коштів на рахунок. Багато залежить від того, як будуть працювати комісії при органах місцевого самоврядування. Ми сподіваємося, що такі комісії вже максимально створені в необхідній кількості, і вони починають безпосередньо виконувати свою роботу. З свого боку, ми і на рівні парламентського контролю, і на рівні взаємодії з центральними органами виконавчої влади, ми будемо надавати будь-яку посильну допомогу чи інформаційну, навчальну, для того, щоб комісії при органах місцевого самоврядування швидко справлялися з поставленими цілями і задачами. Дякую вам дуже, пані Олено, за цю розмову, за те, що ви знайшли можливість доєднатися до нашого ефіру. Гарного вам дня. Дякую, до побачення. Це була Олена Ашуляк, голова Комітету з питань організації державної влади, місцевого самоврядування, регіонального розвитку та містобудування.